Привіт, народ! Сьогодні я нарешті засняв повну тренувальну сесію. І поки я тут намагаюся повиснути зі щіпків, всього лише 6% користувачів згідно з YouTube статистикою підписані на мій канал. Якщо вам подобається мій контент, будь ласка, підпишіться. Це безкоштовно і ви завжди можете змінити своє рішення. Також, якщо ви хочете допомогти моєму каналу розвиватися, в описі є посилання на сайт Rungna. Я став афілейтом і за моїм промокодом Безбородов ви отримуєте 10% знижку на свою покупку. Я використовую їх магнезію більше 6 місяців і вона жодного разу мене не підводила. Так, ну і переходимо власне до тренувального процесу. Як бачили, спершу я розім'явся на різних дощечках, повисів на пальцях, трошки пострибав. Перед цим була базова розминка, а зараз я лізу білу трасу, найлегшу, щоб підготувати всі зв'язки та суглоби для більш складних пролазів. В цілому я всім раджу починати ваші тренувальні сесії саме з простих трас, аби підготувати себе до навантажень. Так, ну і всі пролази будуть в такому форматі, що справа гарна картинка з айфону, зліва з екшн камери для загального плану. Бо я знаю по собі, що коли дивишся таке відео, дуже хочеться побачити навколишню стіну, що там по зачепам і куди взагалі лізе ця людинка. Так, ну і плавно підходимо до більш складного матеріалу. Я знаю, я скільки раз Сподіваюся, почули цей вольовий видох. Цю трасу я пробував кілька разів пролізти, і мені не вдавався от саме цей рух зі зміною ніг. Я постійно з нього падав, але зараз я його зробив з першого разу на цьому тренуванні. Ну і в принципі топ взагалі не складний після цього. Але от саме буває таке, що один рух ти не можеш зробити, на ньому застряг і через це не можеш пролізти весь болдер. Тому ця сесія почалась з такої вже маленької перемоги. Перехід в наступний сектор. Так, спокійно, не треба сильно перемотувати, ми вже закінчили. Переходимо далі, знову зелена складність. От з даного ракурсу чудово видно, що високоякісна камера фокусується більше на мені, а зліва ви бачите весь пролаз цілком. Рухи абсолютно не складні, от до цього моменту, де буде рух такий навхрест після того, як я розставлю ноги. От зараз я з нього падав, не знаю, рази 3-4, мабуть. Ну треба якось просто пересилити себе і вивести на волі, не знаю. Не знаю, чи варто мені озвучувати кожен свій рух, але ось ця траса, червона складність, 6B. Її я проліз спокійно от до оцієї зачепи з першого разу, а далі цей рух я не зробив жодного разу. Спроб було вже, мабуть, близько 10, кілька різних тренувань, але просто права рука не може витримати це навантаження, і я падаю саме з цього моменту. Ще одна спроба. Не думайте, що я не відпочив, насправді пройшло хвилин 5, просто магія редагування. Отут треба вжатися і вистрибнути на верхню зачепу, спіймати її лівою рукою. Але мені просто, я не знаю, не вистачає сили чи витривалості, ну побачимо, може пізніше пролізти. Так, наступна 6B+, теж червона складність по таким жовтим банановим зачепам. Дуже круті рухи, такі динамічні. І от саме цей момент, коли потрібно заблокувати свою праву п'ятку та з мізера перехопитись на великий жовтий вулкан, мені не вдається. Пробував я вже цей рух зробити кілька разів, десь, я не знаю, 3-4 тренування на це пішло. Ну, але з кожним разом все ближче і ближче, тому не втрачаємо надію. В моєму залі останнім часом стає все більше таких рухів, де потрібно одночасно двома руками спіймати різні зачепи, от як було зроблено отут. Ну і насправді дуже цікаво спостерігати за собою зі сторони, як рухи, які здавалися абсолютно неможливими, тепер виглядають дуже легко на відео. Знову я падаю, трошечки перекрутив п'ятку на себе і вона у мене відвалилася.
Всі ці спроби йдуть одна за одною, без вирізаних, але я вирізаю відпочинок, щоб не було відео на 2 години. Бо більшість часу ми, звісно, відпочиваємо. Десь після кожного пролазу треба хвилинки 2-3 посидіти, почекати, повернути сили, зібратись з думками і видати все на наступній спробі. І майже впіймав, але чуть-чуть не вистачає, я навіть показую буквально 5 хвилин. Я відчув, що моя рука вже була в цьому вулкані, але чуть-чуть не вистачило. Так, поки я йду в наступний сектор, ось вам невеличке відео з попереднього тренування, як я тренував рухи на цій трасі, яку буду лізти зараз. Також завжди варто підготовувати траси до пролазів, почистити зачепи від зайвої магнезії, можливо від чогось поту, бо це сильно заважатиме. Ось цей злощасний рух, який я не міг зробити, нарешті я його зробив, справа на відео, але нога поїхала і я впав звідти. Для ремарки цю трасу я вже один раз проліз до цього, і зараз буду пролазити вдруге на відео, адже, на жаль, коли я пролазив її на минулій сесії, я це не засняв. Тут ви могли чути сміх мого друга. Він сумнівався, що я статично тримав топ, тому ось вам реплей. Скажіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи достатньо стабільно я почувався на топі, і чи були в мене шанси там впасти. Тим часом тут невелика така пробочка, чекаю, поки інша людина злізе. Ніколи не лізьте на болдер, якщо над вами є людина, яка пролізла якийсь інший болдер, бо якщо вона раптом впаде, це може призвести до небажаних травм. Так, ну як я і казав, більше таких стає болдерів з дохватом 2 руками. Оцей чорний тому приклад. Спершу ловиш лівою і треба після цього спійматись правою. Дуже цікавий рух насправді, хочеться його все більше тренувати, адже виглядає ефектно. Так, тут у мене зіскочила права рука. Я після цього поліз відразу терти далі всі зачепи, щоб все мене тримало краще. І вам лишається лише дізнатись, чи допомогло це мені пролізти цей болдер. Так, все тримає, але я трошечки змінив підхід. Ліву ногу я підняв тільки зараз, і, мабуть, це теж допомогло втримати баланс. Отут я не був певен, що мені далі робити, чи брати оцей мізер на рельєфі, чи якось переставити ноги, але бачите, просто взяв його, він хороший, взяв наступну зачепу, вона теж хороша, і в принципі весь топ теж зачепи з негативним кутом, за них можна дуже добре триматись, кидаючи ноги, от навіть я на одній руці тут вишу. Почувався я, наче проліз якийсь болдер в якомусь змаганні. Там атлети теж завжди повисають на одній руці, дивляться на натовп, що їх підтримує. Так, тут, на жаль, немає переходу. І це у нас траса 7А, далеко за моїм максимальним рівнем. Я максимально проліз 6С, як ви вже знаєте з попереднього відео. І виходить є далі 6С+, і потім вже 7А. Ми з другом вирішили спробувати, тому що старт виглядав доволі легко, в принципі, так і є. Але оцей рух після старту, де треба закинути ліву ногу або перехопитись далі, ну взагалі він не виходить поки що. Ну подивимося, може все вийде і таким чином зламаємо свій застій. Ніколи не варто боятися пробувати нові рухи, нові траси, незважаючи на складність завжди. Якщо вам подобається це, то лізьте, це ж все-таки хобі. Це, мабуть, теж велика проблема зараз, що в залі ви завжди знаєте, яка складність, ой, я надто слабкий, я не зможу це пролізти. Але поки ти не почнеш пробувати щось нове, ти й не будеш розвиватися, тому не соромтеся лізти на складніші болдери. Так, от як я і казав, ми взагалі не знаємо, що далі робити. Тут уже цілий консенсус зібрався. Всі пропонують якісь варіанти, всі думають, як же взяти цю зачепу. І це також дуже цікава частина цього спорту, що
Всі приймають участь у вирішенні проблеми. Англійською це називається boulder problem. І це саме від того, що у тебе є проблема, як залізти на камінюку. І ви всі разом вирішуєте цю проблему, придумуючи якісь рухи, якусь послідовність, яку виконати і опинитися на вершині. Це, мабуть, поки найреалістичніший варіант схопитися отак лівою рукою, звісно, трошечки вище, ніж це зробив я. Ну і на цьому в мене для вас все. Дякую за перегляд!